Олег Буцень. Айстри. Побачив Сергійко у дворі сестру Юлю і одразу до неї. Дивись, які насінинки, і розтулив кулак. Із них айстри будуть, дядько Семен мені дав. Дай мені, попросила Юля. Не дам, я сам посаджу. Дуже схотілось Юлі виростити свої квіти. Вона вже давно про це мріяла. Хочеш, запропонувала вона братові, бери за них мої кольорові олівці. Повагався трохи Сергійко і згодився. Виміняв олівці на 4 насінинки, а решту собі залишив. Посадила Юля насінинки в горщик. Щодня поливала. А як з'явилися стебельця, горщик на балкон поставила, щоб і сонце пестило квіти, і дощик напував. Чудові в неї виросли айстри. А Сергійкові насінинки так і лишились лежати в коробочці. Прийшли якось до мами гості, побачили квіти та й кажуть: «Гарні які! Де ви їх дістали?» Почервоніла Юля від похвали і зніяковіло усміхається. «А тут Сергій, де не візьмись! Це мої айстри!» «Як це твої?» – здивувалась Юля. «А я ж тобі насінинки дав, пам'ятаєш?» «Так то ж насінинки, а не квіти!» «Ну то й що? Значить і квіти мої!» «Так чи не так?» Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!